серйозні інституції і більш авторитетні експерти, не говорячи про військове командування і керівництво країни, незважаючи на всю неоднозначність їхнього відношення до конфлікту на Сході, не беруть на себе сміливість до таких відверто капітулянських заяв. Але якщо пан Садовий рахує, що він програв, в мене хочеться одноразу задати йому зустрічне питання. А що він зробив для того, щоб виграти? Він особисто, як громадянин. Може він 5 років останні провів на лінії зіткнення? Може він виконав свій громадський обов'язок у лавах Збройних сил або добровольчих формувань? Ні. Сидіти тут, вибачте мене, на відстані майже 1000 кілометрів від лінії зіткнення і розвішувати відповідні політичні ярлики – це завжди простіше. Хтось в перегонах за рейтингом, хтось для того, щоб набрати якісь там дополнительні бали своєї особистої оцінки, хтось для того, щоб задовільнити якісь певні очікування певної категорії громадян. Може, все і так. Але порядна людина так не поступає, а відповідальний політик так ніколи не робить. Тому що за заявою, зазвичай, має слідувати дія. Програв – капітулюй.